Протести, що, здається, не мають часових рамок. Європейські фермери продовжують мітингувати. В ЄС цілий флешмоб фермерських страйків. Мітингують у Франції, Бельгії, блокують дороги. У Брюсселі, поблизу місця проведення саміту лідерів Європейського Союзу, місцеві аграрії підпалили тюки сіна і закидали поліцію яйцями з петардами. До перекриттів готуються угорські фермери. У планах Асоціації місцевих фермерських груп та кооперативів блокування контрольно-пропускних пунктів. Все через пропозицію Єврокомісії продовжити припинення ввізного мита та квот на український експорт іще на рік. Свої акції протесту вже традиційно готують і поляки. Що робити з цією фермерською революцією в ЄС і які справжні мотиви євроаграріїв, поговоримо про це з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, проблема виявляється глибша, ніж здавалося. Замість припинятися, протести лише ширяться. І чи дійсно українська аграрна продукція от настільки страшна для європейських фермерів? Ну, насправді цю історію дійсно треба ділити на дві частини. Перша частина – це ті процеси реформ, які відбуваються безпосередньо в Європейському Союзі стосовно аграрного сектору. Тому що якщо ми подивимося на виклики, які сьогодні стоять перед фермерами Німеччини, Франції, Бельгії, Португалії, які, власне, виходили на акції протесту, вони говорили про ті зміни, які їх не влаштовують, а, зокрема, це зменшення дотацій, це недорогі кредити, це відсутність, скажімо так, підтримки, яку, на яку вони очікували, це славнозвісна програма Green Deal, тобто ті екологічні норми, які сьогодні ставляться перед товаровиробниками, які значно призводять до здорожчання собівартості виробництва і зернових культур, і вирощуючи тваринництво. А люди в Європі хочуть споживати відповідно якісні продукти. А щоб використовувати якісні продукти, за це треба більше платити. А відповідно товаровиробник сьогодні не може собі цього дозволити. І от ми бачимо ці моменти, які сьогодні призводять до подібних акцій протесту. Нещодавно такі ж заяви мали і ще всередині січня польські товаровиробники, які також більшою мірою протестували проти певних внутрішніх проблем, так само і румунська сторона. Але зараз, після 31 січня, коли Європейською комісією частково було оголошено про те, що розглядається можливість продовження без мит і без квот такої лібералізаційної політики щодо експорту української продукції, це викликало чергове занепокоєння, зокрема в сусідніх країн з Україною держав, і фермерів безпосередньо Угорщини і Польщі. Чому? Тому що ми згадуємо з вами період травня місяця 23-го року, коли цю всю ситуацію дуже сильно підігріли певними третіми сторонами, не виключаючи, що тут, можливо, навіть були позиції країни-агресора Росії, які вказували на те, що всі труднощі, які виникають в їхніх країнах в сільському господарстві, напряму пов'язані з Україною. Нібито Україна робить засилля своєї продукції, і по факту ця історія продовжує жити, на жаль. Хоча, якщо подивитися, то ситуація складається таким чином, що в світі просто зараз починає частково ціни на продукти харчування повертатися на довоєнний період. Тому що з початку війни ціни досить сильно зросли. І зараз вони поступово виходять на той показник, який був до повномасштабного вторгнення. І це, звично, вносить незадоволення. І, власне, знаходяться сили, які це підігрівають, що це відбувається за рахунок України. Тому в цьому контексті, дійсно, тут якби взаємопов'язані речі, але, на жаль, заручниками в цій всій історії знову ж таки може стати Україна, тому що труднощі, які ми пережили з блокуванням транзиту в листопаді і в грудні місяці, чітково в січні, вже призвели до значних фінансових втрат більше, ніж на 1,5 мільярда євро. Угу. І от якраз я про це хотів запитати, і чи є прогноз, чи, можливо, якесь бачення, яких ще втрат ми можемо зазнати через майбутні протести найближчим часом? Ну, власне, якщо оцінювати ті дії, які можуть призвести до гальмування, то зараз дуже важко характеризувати, тому що ми не знаємо, на яких пунктах вони безпосередньо будуть відбуватися більшою мірою. Чи це буде відбуватися повне перекриття, чи часткове, чи будуть пропускати протягом години яку певну кількість вантажівок. Але я хотів би сказати, що ми не стоїмо на місці як держава і як бізнес, робимо все необхідне для того, щоб експорт з України не зупинявся. І, власне, цьому свідчення є хороші показники експорту Чорним морем.
За січень місяць теж буде не гірше, ніж в грудні місяці експорт коридором безпосередньо новим логістичним, гуманітарним. Тому що в січні вже фактично ми теж будемо в загальній кількості мати показники порядка 7 мільйонів експорту. В грудні така ж цифра була. Тобто ми, дає за рахунок оцих альтернативних маршрутів, маємо можливості, скажімо так, не повною мірою бути залежним від цих акцій протесту, які влаштовують безпосередньо на україно-польський чи на україно-угорський кордон. Пане Денисе, але з'являється більш широке запитання. От на тлі перемовин взагалі з Україною щодо вступу до ЄС. Чи бачите ви проблему для наших фермерів? Тобто, іншими словами, яким чином українська аграрна галузь існуватиме в ЄС? Чи існують шляхи до балансу якогось? Насправді це, напевно, одне з головніших питань, на які не можуть дати відповідь безпосередньо в Європейському Союзі. І, напевно, що в нашому контексті, тому що ми розуміємо, з точки зору політичної підтримки, яку ми сьогодні отримуємо з боку Європейської комісії в контексті оцей ліберальної політики щодо експорту, це дуже важлива річ, тому що цифри свідчать самі за себе. Протягом 2023 року Україна заробила порядка 22 мільярдів доларів в аграрній продукції, і порядка 54% це власне посилення наших євроінтеграційних можливостей співпраці з Європейським Союзом. Тому з точки зору стратегічного партнерства в аграрному секторі для нас це дуже важливо. Але ми знаємо, що асоціація з ЄС передбачає поступову імплементацію тих законодавчих норм, які має відповідати українське законодавство європейському. І напевно, що не помилюсь, якщо скажу, що більша частка в цих всіх імплементаційних нормах стосується безпосередньо аграрної продукції. Чому? Тому що дійсно ті вимоги, які сьогодні ставляться перед фермером в Європейському Союзі, так чи інакше будуть ставатися і перед українським товаровиробником. А якщо такі вимоги будуть ставитись перед нашим товаровиробником, то ми як аграрії мали б теж в частку претендувати на ті субвенції, дотації, які отримує безпосередньо європейський бізнес. Нагадаю, що в умовах сьогоднішніх там розвитку аграрного виробництва таких сум можуть щороку сягати порядка 12-15 мільярдів євро. І це додатковий інструмент, який стає питанням заручником оцих всіх коливань, які виникають. Тому що якщо десь буде прибавлятись, то ми самі розуміємо, що десь, напевно ж, будуть ці кошти відбавлятися. І от європейські фермери цього не дуже хотілися. Тому ми розуміємо, що наступний рік-два це будуть ключовими моментами в контексті перемовного процесу, який активно проводить українська сторона безпосередньо з Брюсселем, безпосередньо з нашими сусідами, для того, щоб якимось чином, скажімо так, не зробити європейських фермерів заручниками українського експорту. Нам потрібно зараз знаходити консолідацію. І навпаки. Пане Денисе, дуже вам дякую за ваш час, за цю розмову. Дякую. Це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був у нас на зв'язку. Дякую вам.